У тебя образ очень очаровательный. Спасибо. Сын Божий народился. Добрый вечер. Можно вас закалендувати? Закалендувати вас. А де, Матвій, де ця гармошка? Добрий вечір, мирський хайку не прийшов, розказати хочу десь про небесну дитину. Чи дозволите закалятувати, передавати дім з веселяти, дім з веселяти, Христа славити? Добрий вечір, вас чекати, щоб ви на цій багаті, щоб було вам всім доволі, в комові, в стодолі. Дозволь Господи вас завести до вашої хати колядку привезти, можна вас завести? Если машина, то цей водитель повинен бути. Можна закалятувати! Можна закалятувати!
цьому дому, по веселому, чи дозволити глядувати, глядувати, дім звеселяти, дім звеселяти, Христа славити. Добрий вечір, ваші хвачі. Коли добріше світ, навколо бачиш перший сніг, і чуєш рівни гарні. А у нас новий інтер'єр, Вітя. У нас новий інтер'єр. Тільки ми мінялися. Боже, мої душі, і тепла кавалуці. Ми ближче, ніж коли-небудь. І місто вечірку майну завалило. Що ми будемо? Давайте горіл, бо ми чоловіки відкривали.